Орбан, Лукашенко, Путін, Асад, Кім Чен Ын, Саша Барон Коен, що об'єднує цих всіх людей? Вони є диктаторами в нашому прогресивному світі 21 століття. Сьогодні ми з вами зібралися, щоб розібратися, як так відбувається. А я вам нагадую, що ви на каналі Шарєвський Маркетинг, де ми дізнаємося грані інформаційної війни. Тож вмощуйтеся зручніше і буде цікаво. Ще раз нагадую вам, друзі, всі кошти, які я отримую від Ютуба за монетизацію, я відправляю на армію, тому поширюйте мої відео, тому що треба більше грошей відправити на армію. Дякую всім моїм спонсорам. Поїхали! Давайте почнемо одразу з теорії. Як взагалі виникають диктатори? Якщо брати чисто академічний опис цього явища, то все капець як просто. Кожне суспільство в той чи інший момент було цілком собі таким, знаєте, ліберальним. Що таке ліберальне суспільство? Ліберальне суспільство – це коли люди мають розширені права, коли вони мають свободу вибору, коли в країні панує плюралізм думок і постійні дискусії, і з цього всього заробляються людьми гроші. Тобто на їх різноманітності. Але в ліберальному суспільстві завжди є також і бідні люди. І знаєте, яке головне бажання бідних людей, щоб їм хтось допоміг і їх якось захистив. Вони не мають і не можуть мати коаліції з середнім класом, через те, що середній клас працює завжди сам на себе. І вони не можуть мати коаліції з багатим класом, через те, що бідні люди працюють на багатих. І тому в них виникає бажання сильного лідера, щоб він виконав всі їхні бажання, побажання, вимоги і захистив їх від несправедливості. І в той момент, коли той самий лідер, правитель або уряд приймає ось цю коаліцію з бідними людьми, тоді, в принципі, і виникає автократія та диктатура. Інколи диктатори з'являються під час дуже великих соціальних змін. Що таке велика соціальна зміна? Це, грубо кажучи, громадянська війна. От, наприклад, в Радянському Союзі, під час громадянської війни в Росії з'явився диктат Червоної партії, червоних людей, як би ми їх там не називали, комуністів, так? Вони змагалися за владу з дуже багатьма іншими партіями і групами, перемогли у цій війні, всіх репресували і влаштували свій диктат. Це, тобто, ще один сценарій того, як виникає диктатура. В 21 столітті виникає ще один вид диктаторства – це ситуативний диктат, який викликаний, певним рядом особливостей. Дуже яскравий приклад – це Угорщина, яку ми вже детально розбирали в попередніх моїх відео. В Європі, наприклад, виникає криза мігрантів. І люди невдоволені через це. В Угорщині, там, в Польщі, в дуже багатьох країнах люди виказували дуже велике невдоволення цією кризою, так? І в такому випадку, що робить угорський диктатор Орбан? Він підтримує людей. Він цим всім людям розганяє меседжі в соціальних мережах про те, що так, я з вами згоден, нам ці мігранти не потрібні в країні, ми від них відгороджуємося великим-великим парканом і нікого сюди не пускаємо. Також ми сюди не пускаємо ЛГБТ-спільноту, щоб вона тут проводила паради і так далі, і тому подібне. Тобто він бере якісь маргінальні бажання людей із бідної когорти населення, підтримує їх в соціальних медіа, розганяє їх до того, що їх уже починає підтримувати середній клас і деякі люди із багатого класу, і якби реалізує це все на практиці. Таким чином, диктатор отримує все більшу та більшу підтримку. От так от формується сучасний диктат 21 століття. І це дуже підла логіка. Її підлість полягає в тому, що цикл ось цих проблем, людей, він ніколи не закінчується. І диктатор постійно вигадує сам уже нові і нові проблеми, залучає до обговорення людей, і це все веде до прийняття все більш та більш радикальних рішень, і, як часто буває, до узурпації влади. От, наприклад, зараз ми знаємо, що в тій же Угорщині всі ЗМІ монополізовані державою, і точніше сказати, навіть не державою, а партією Орбана. І тому він має дуже велику підтримку у суспільстві, але, як ми бачимо, от, наприклад, на міжнародній арені, він не вживається через свої ініціативи. Не дуже гарна істина полягає в тому, що диктатори, по-перше, були завжди.
І по-друге, люди переважно хочуть мати диктаторів. Просто повірте в це, і в глибині душі мені здається, що ви розумієте, що кожен народ хотів би собі такого крутого дядька, який приходить, все рішає за них, всі там йому віддають пошану, кидають квіти під ноги, стають перед ним на коліна, і він, значить, вирішує всі проблеми. Але насправді це все, вирішення цих всіх проблем, це просто перекладання відповідальності із себе на владу. Інша істина полягає в тому, що країни робляться успішними не завдяки одному крутому лідеру, а країни робляться успішними через плідну і сильну працю середнього класу населення. Щоб краще пізнати механіку становлення диктаторів, треба прочитати ось такі книги. По-перше, це Мойзес Найм, «Помста за владу, як автократи оновлюють політику для 21 століття». І по-друге, це Сергій Гур'єв та Даніель Трейсман, «Диктаторські обертання, мінливе обличчя тиранії у 21 столітті». Мойзес Найм описує диктаторів другого рівня, тобто не таких відомих, там, наприклад, як Путін, Орбан або щось подібне, чи Ердоган, так? І він зазначає, що американці, до речі, мало не створили собі диктатора із Трампа. Про це він згадує в своїй книзі. Тому що його шлях був дуже схожий на диктаторів малих країн. Кілька артистів його підтримали. Його спочатку підтримувала меншість, але він розігрів там публіку певним епатажем, став популярним у соціальних медіа. Дивним чином виграв вибори, якщо ви пам'ятаєте там ті скандали, коли, ну не скандали, а точніше математичні нюанси, коли в принципі більшість голосів отримала Хіларі, але Трамп виграв на виборах, так? І він якимось чином став при владі. Храни Господи, звичайно, американський парламентаризм за те, що він апріорі не може допустити диктата однієї людини, але ми побачили, що на великій моделі, що так само, як і в малих країнах диктатори досягають свої влади, так само вони її можуть досягати і в таких гігантах, як США. Наприклад, в Італії, так, є дуже дивний чувак, його звати Бепе Гріло. Можливо, ви про нього чули, це комік, стендапер, дуже відомий, який будує всі свої виступи стендаперські на дуже імпульсивних виступах. Він критикує там владу, МВФ, ЄС, італійських багатіїв, Захід, ЛГБТ-спільноту. В нього там просто екстремальні випади за екоактивізм, типу, що давайте взагалі всі ходити пішки, давайте взагалі відмовимося від машин. Давайте будемо менше гріти приміщення і так далі, і так далі. І це все він транслює дуже потужних і експресивних виступах, ну просто в розривній динаміці. Він інколи навіть хватає так от своїх слухачів за одяг, трясе їх і кричить їм меседжі прямо в лице, там типу «МВФ, ти крадеш наше майбутнє, ти розумієш це, чувак? МВФ краде наше майбутнє». Ну, такого роду. Ось подивіться буквально кілька секунд його виступу. Che senso ha? L'oro? L'oro non è una ricchezza se lo prendi da un buco e lo nascondi sotto una banca. È solo un costo pazzesco. Sarebbe una ricchezza l'oro se lo dai ai dentisti che ci fanno delle cazzo di capsule o agli orafi che lo lavorano o agli elettricisti. Ma se lo metti in un cavò... Так ось, підтримка у цього дядька просто неймовірна, в нього вже є своя партія, яка називається «Сила п'яти зірок», його блог настільки популярний, що видання «Guardian» визнає його блог одним із найпопулярніших і найвпливовіших у світі. Уявіть собі, блін, це просто дядько, який з Італії, просто комік, гуморист, розумієте? Це дуже потужний популіст, в нього неймовірний рейтинг. Італію, в принципі, спасає від того, щоб він прийшов до влади, лише той нюанс, що в нього є судимість, і він не може брати участь у виборах. А в 1980-х роках він збив насмерть людину на машині, і його за це осудили. Тобто, ви розумієте, так, будь-яка країна може стати диктатурою. Обрати собі диктатора. Це великий ризик через те, що люди насправді цього прагнуть. Переважно вони цього прагнуть. Найм дуже багато пише про Уга Чавеса. Цікавий факт в тому, що цей автор Найм, Мозес Найм, це бувший міністр фінансів Венесуели.
І він розповідає, як Чавіс з процвітаючої, в принципі, країни зробив такий, знаєте, сміттєвий бак, в якій зараз нічого немає. І, в принципі, дуже дешевий бензин, але на цьому всі плюси життя в Венесуелі закінчуються. Він наголошує на тому, що люди у всьому світі сприймають Уго Чавеса типу як такого жорсткого Фіделя Кастро, але насправді це не так. Уго Чавес – це прекрасний приклад успішного сучасного диктатора. Як і більшість сучасних диктаторів, він давно зрозумів, що справи і ідеологія в 21 столітті – це не потрібна херня. І от імідж – це все. За інсайдом автора цієї книги, Уго Чавес бере приклад із Берлусконі. Він постійно там слідкує за тим, як себе поводив Берлусконі, як він будував свій імідж. Ну, це італійський політик, який побудував взагалі свою кар'єру просто на епатажі і медійності. У нього там було купа скандалів, але він був постійно в онлайн, розумієте? І про нього постійно щось чутно було. І Уго Чавес влаштовує постійно шоу у своїй країні. Він, ну, буквально на телебаченні веде чувак шоу, оцей диктатор, так? Він створив такий формат, як Опра Уінфрі, типу, він сидить там з людьми і слухає їх проблеми. Це називається шоу «Алло, президенте». Там до нього приходить жінка, наприклад, і каже, що от дуже сильно подорожчала курка, я не знаю, що мені робити. А він каже, ну, слухай, я зараз всім тут роздам, і починає там роздавати отакий от дуже потужний піч на там 15 хвилин про те, які люди скоти, які допустили взагалі підвищення цін на курку, і він їх всіх покарає, і взагалі він цим розправиться. Насправді він не має і гадки про те, як змінити ціну на курку, і він на це все вже не може вплинути, настільки в нього запущена економіка. От, але він оцими полум'яними, так, своїми виступами запалює своїх людей, соціологія не падає, в нього є якась постійна підтримка звідкись. Ну, так це працює. Там до нього, наприклад, приходить жінка, вчителька зі школи, і каже, що канцелярія дуже дорога, обладнання для школи просто неймовірно дістати нормальне. Ну, а що він робить? Він каже, хорошо, я все порішаю, купив там їй 10 степлерів, відправив, там розказав знову свою якусь там гучну промову, і все, на цьому його допомога закінчилася, але він постійно в онлайні, і таке відбувається щотижня. Буває, доходить до маразму, наприклад, він йде по вулиці, і там це все йде зйомка, так, і йому каже якийсь його помічник, що он стоїть підприємство, і на це підприємство заробляє дуже багато грошей. Так багато, що просто з розуму зійти, а зарплата у людей мала. Ну і Уго Чавес каже, так, все, експропріювати це підприємство, націоналізувати, тепер воно належить державі, гроші повинні йти в державу, а не в кармани багатіїв. І прямо на камеру там заходять, виганяють цих всіх директорів, виганяють цей весь управляючий персонал і кажуть, все, тепер це державне підприємство. Ну, от такі от рекет і маразм, ну, капець, коротше. Отже, Найм робить акцент на тому, що медійність і популізм – це один із основних інструментів сучасного диктатора. А от в іншій книзі Гур'єва і Трейсмана йде вже порівняння диктаторів 20-го століття і 21-го століття. Вони називають головну відмінність цих диктаторів в тому, що попередні диктатори були людьми сили, а нові – людьми кружляння. Ну, в оригіналі там слово «спін», але, ну, просто для контексту, щоб вам було зрозуміло, я його перекладаю як «кружляння». Що мається на увазі? Мається на увазі, що диктатори замість того, щоб, наприклад, відмінити вибори, вони фальсифікують вибори, так? У 20 столітті, ну, диктатор би таким не заморочувався, він би сказав, такі вибори бі своїй матері, он, все, парламент, давай, голосуй, проголосували, все, я тепер головний в цій країні, всі інші ідіть лісом. А зараз не так, зараз диктатор, там, все, він імітує демократію, то проголосували, то все, 98%, ну, яскравий приклад, там, той же ж Лукашенко. Диктатор замість того, щоб вбити, наприклад, своїх журналістів, вони просто висилають там їх в якісь тюрми, або найпростіше це маргіналізують. Як відбувається цей механізм маргіналізації? Просто це малий журналіст, всі ЗМІ захоплені державними медіа,
малий журналіст просто отримує якусь негативну оцінку в цих постійно медіа, з нього всі сміються. От, і ну, суспільна думка зводиться на тому, що все, це маргінал, він нічого не значить. І диктатор, в принципі, не зробив ніякого злочину, в нього є опозиція, на нього за це не накладають якісь додаткові санкції, і він собі так існує. І замість того, щоб, наприклад, зараз там створювати якісь концтабори так, в країнах, диктатори просто вимикають там Google, Facebook, Twitter і все. І люди якби знаходяться в інфопросторі своєї тільки країни. Тобто вони залишають демократичну оболонку, але різними способами стримують демократію. Це дуже, дуже чітке формулювання. Ці дослідники також кажуть базу в тому плані, що диктатори використовують соціальні мережі, ботоферми і всіляке таке. Вони арештовують своїх опонентів за сфабрикованими справами. Це також поширена практика. Найцікавіше, що зауважують автори, що сучасні диктатори, вони вже перестали навіть вести боротьбу із середнім класом. Це найбільш ненависний клас для всіх диктаторів. Вони просто залякують середній бізнес для того, щоб він вів свою діяльність в рамках інтересів держави, а точніше в рамках інтересів режиму. І якщо хочеш працювати, то підтримуй авторитарну країну грошима чи позицією, там уже залежить від ситуації. В принципі, те саме відбувається і з великим бізнесом також. Також диктатори допускають інколи створення незагрозливої опозиції, як я вже казав, такою, щоб давала певне інакомислення, але без особливих дій. Розумієте, так? Привіт, Невзоров. Хоча, в принципі, тут нічого нового. От, наприклад, Бонапарт так теж правив в парламент, з парламентом і за конституцією, і навіть у нього була опозиція, він з нею не боровся. Наприклад, своєму супернику Лафаєту він навіть виділив там дачу в селі, гарний маєточок для нього зробив, і окрім того всього, він ще йому створив власний легіон, яким цей Лафаєт міг управляти. Ну, тобто така от карманна керована опозиція. Ти можеш мене критикувати трошки, але в принципі, давай вам займися ділом, будемо робити одну справу. Що відзначають також автори, що якщо порівнювати з 20 століття, то диктатори стали набагато м'якшими. Якщо в 20 столітті 95% диктаторів займалися катуванням людей, то зараз тільки 70% диктаторів займаються катуванням людей. Така статистика. В деяких диктаторських країнах в наш час опозиція навіть доходить до 10% парламенту, хоча в минулому столітті це було ну просто немислимо взагалі. Але головний висновок полягає в тому, що відсоток насилля диктаторів цієї дуже сильно падає з тієї причини, що вони зрозуміли, що треба досягати своїх цілей не насиллям, а на маніпуляціях споживчих потреб народу. Це ну працює набагато простіше, не треба марати руки, не треба вбивати опозиціонерів, їх просто треба маргіналізувати на інформаційному фоні і сказати всьому своєму апарату, щоб просто заважав їх розвитку, щоб не давав ну ніде їм просуватися, ніде їх не приймають. Автори кажуть, там аналогію сучасних опозиціонерів у авторитарних країнах є багнети, але всі ці багнети або тупі, або зламані. Автори також згадують Путіна і кейс з Навальним. Типу, Путін 2 роки пробував вбити цього Навального, в нього не вийшло. Ну, він думає, ну і фіг з ним. Закрив його в тюрму, там дав йому строгача, і цей Навальний собі сидить, і все вже. І нічого ні сказати не може, і проти нічого не робить. Ну, він. Якщо брати чисто інформаційний аспект автократії та диктаторів, то ось тут мені дуже подобається висновок. Наполеон показував зображення себе, наказував зображувати себе в різні часи, в різній формі. Наприклад, там, коли він займався рекрутингом солдатів, його зображували у вигляді солдата. Так? Коли він йшов у походи, він просив, щоб його зображували великим полководцем. І коли він оголосив себе імператором, то його зображували, там, наприклад, в образі імператора. Так? А от сучасні диктатори, такі як Мадуро, Уго Чавес і так далі, будь-які інші, вони не женуться за єдиним образом. Вони хочуть показати себе зовсім різними. Вони не розуміють роль всюдисущності в епоху соціальних медіа. Точніше, вони розуміють цю роль і вони постійно її підтримують. Ну, найбільше, звичайно, в цьому плані кохається диктатор Киргизія, цей же Турбангули Дурмухаметов.
який він там, то діджей, то стрілок, то спас собаку, то з внуком вони на серфінгу, то вони щось там ліплять горшки. Ну, ви знаєте цього клоуна, то, звичайно, казковий довбень, але от він, знаєте, відпрацьовує. До речі, якась відмінність сучасних диктаторів ще полягає в тому, що вони дуже гарно подружилися з релігійними лідерами. Через те, що в 20 столітті не було такого, і в 19, 18, і ну, ще до, того, до Ісуса, так? Тому що диктатори завжди були в контрах з релігією, і вони конкурували. Але зараз авторитет церкви вже не такий сильний, як в попередні роки, в попередні століття. І тому церква зараз ну, знайшла для себе нову функцію – підтримувати диктаторів. І саме тому ми бачимо ось такий новий перекос в наш час. Ну, мені здається, що в принципі, от ми зараз з вами проговорили, і у диктаторів все якось дуже-дуже шаблонно. Прям все по одній канві, що можливо у них взагалі може є якась методичка, чи вони проводять якісь конференції для диктаторів, через те, що ну, все дуже схоже. Можливо, вони по Zoom, там, знаєте, зізвоняться, а ти що зробив? А я то, а, давай попробуй в Фейсбуці. Хорошо, зараз попробую. А, попробуй на коні. О, точно, на коні я ще той не фоткався. Ну, коротше, мені здається, що у них щось таке, є якісь такі свої ком'юніті, може в них чат в Телеграмі, і вони там переписуються. Коротше, радий, що ми з вами систематизували це все в головах про диктаторів. В принципі, диктатори діджиталізуються, вони стають суперсучасними, тому майте на увазі, не творіть собі диктаторів, кумирів і так далі. Радий поспілкуватися, ставте лайки, підписуйтеся, пишіть коментарі, давайте обговорювати під цим відео, що таке сучасний диктатор взагалі. Все, всіх ціную, всім goodbye.